Дуже доброго ранку, Україно. Безумовно, тяжкий день був вчора, була дуже тяжка ніч і буде тяжкий день сьогодні, а може ще і завтра, і післязавтра. Це ключові дні, в які з'ясується, хто є хто і в цій країні, і взагалі в цьому регіоні, і взагалі в глобальному світі. Ми з Банковою працюємо, як ви розумієте, працюємо, правда, в такому режимі трошки не зовсім розширеному, без журналістів, тому що ми дуже поважаємо своїх журналістів і хочемо, щоб вони все ж таки були живі і працювали в своїх редакціях. Тому будемо працювати, знову ж таки, в такому форматі. Президент активно теж виходить на брифінги, як ви вже зрозуміли, прем'єр буде виходити на брифінги. Це я планую ваш сьогоднішній інформаційний день. Ключове, на чому я хочу особливо наголосити цього ранку, це перестаньте, будь ласка, вірити і брати за основу будь-які неперевірені інформаційні матеріали. Не вірте чуткам і фейкам. Ключовим фейком є те, що начебто ЗСУ якимось чином відступає, програє, здається. Всього цього нема. Хлопці демонструють просто фантастичний героїзм. Почуйте ці слова. Ці слова рідко коли говорили в останні роки, але хлопці дійсно воюють. Вони не залишають ні, як то кажуть самі росіяни, ні п'яді землі. І не залишать. І це стосується не тільки Зміїного, це стосується будь-якого клаптика нашої землі. Україна точно є державою. І сьогодні вона це підтвердила. Трошки скажу вам економічну складову. Після цього я попрошу пана Арестовича трошки розказати вам про військову складову сьогоднішнього ранку. Банківський сектор. Безумовно, банки закриті комерційні, але працює державний банківський сектор. Закриваються тільки відділення, зрозуміло, в містах, де є бойові зіткнення, чи на лінії зіткнень і таке інше. Що стосується зв'язка, мобільного зв'язка і інтернету, ви самі їм користуєтесь, мобільний зв'язок, енергетика, вода, все працює в штатному режимі. Це ключове. Всі ремонтні бригади, якщо якісь є формальні поломки, да, вони виїжджають і відпрацьовують. Транспорт, ключові дороги, основні магістралі працюють в штатному режимі. Безумовно, є на них якісь корки в ту чи іншу сторону, тому що панічні настрої, на превеликий жаль, вони теж є. Але це я розумію. Я розумію, коли починається в 21 сторіччі масштабна війна в країні, європейській країні. Що стосується портів, порти закриті всі. Що стосується авіосполучення, небо закрите. Самі розумієте чому. Що стосується Укрзалізниці, то більшість рейсів курсують, знову ж таки, згідно розкладу. Коли ви плануєте свої переміщення, зважайте на це. Все працює. Спокійно відноситесь до цього. Наявність пального – це проблема. І розумієте, чому це проблема. Є ліміти, є черги на заправках, є дефіцит пального. Ми про це говоримо прямо. Що стосується товарів загального вжитку? Ну, наразі в магазинах товари є в достатньому обсязі. Вони будуть підвозитись, принаймні в ті місця, де бойових дій на сьогодні не відбувається. Що стосується аптеки, то основні дистриб'ютори аптечних сіток мережей не працюють, але самі аптеки працюють. Енергетика. Всі критичні інфраструктурні об'єкти взяті під підвищену охорону і все працює, знову ж таки, під наглядом держави. Тобто, маємо на сьогодні абсолютно керовану ситуацію в Україні. Це ключове. І нарешті, головне, про що я хочу сказати, на сьогодні вже зрозумілий сценарій, базовий, фундаментальний сценарій спецоперації Російської Федерації. Єдина ціль – зайти в Київ і знищити керівництво України, знищити особисто президента Володимира Зеленського. Тільки це є ціллю спецоперації. Ви маєте це зрозуміти. І тому йде такий шалений тиск саме на Київ.
І тому президент Володимир Зеленський залишається в Києві, бо він має показати, що таке стійкість українського народу. Я хочу, щоб всі це сьогодні зрозуміли. Пане Арестович, будь ласка. Шановні колеги, добрий ранок звучить дещо іронично, але тим не менше. Значить, підемо по периметру, по військовій обстановці воєнної, яка у нас зараз відбувається. Найбільше небезпека зараз зараз розвивається з напрямку Димир-Іванків, тобто це північний захід від Києва. Там бої зараз вже йдуть в районах населених пунктів Гостомель, Ворзель і Буча. Спробують наступати російські війська, але там наші механізовані частини десантні виставили надійний заслон, знищено декілька вертольотів противника і щонайменше одна колона бойової техніки, працювали джавеліни якраз. Київ готується до оборони, і я запрошую, користуючись випадком, запрошую всіх чоловіків, які хочуть взяти участь, а мали б взяти участь в обороні Києва, записуватися в ряди територіальної оборони, там видають зброю, організують і надсилають на ділянки, на яких треба виконувати завдання. Що стосується Чернігівської та Сумської області. В Чернігівській області наші війська зупинили наступ противника, зараз там активних дій не ведеться, противник накопичує резерви. На Сумській області так само противник накопичує резерви, перегруповується, готується до спроби подальшого наступу, але там надійно тримають оборону. За ці напрямки ми можемо хвилюватися менше, ніж за будь-які інші. Харків тримається, зранку відбили ще одну атаку, спробу наступу, і Харків завжди був особливим містом до другої столиці України, і там ворог, я думаю, не пройде. Тримається вся зона операції об'єднаних сил. Зараз противник практично там не наступає. Йдуть певні альтерійські дуелі, і диверсійні групи противника спробують нащупувати нашу оборону, проходи, але багато з них знешкоджено і взяті полонені. Що стосується Мелітополя, там ситуація неоднозначна. На окраїнах міста є російські війська, які прийшли з Криму, але іншу частину утримують українські військові, які тримають оборону, не дають просуватися далі в бік Маріуполя. Командування знає про цю ситуацію і здійснює там певні заходи по знешкодженню можливого прориву від Мелітополя в бік Маріуполя. Херсон. Значить, російські війська спробують перетнути річку Дніпро, шукають шляхи після того, як був знищений Андріївський мост відомий. Наші війська тримають оборону на правому березі. Ситуація керована, і поки там говорити про те, що противник прорвався або наступає далі, сенсу нема. Зранку було декілька повітряних ударів, зокрема по місту Київ. Наші сили ППО збили щонайменше дві крилаті ракети і один літак типу Су-27. Льотчик потрапив в полон, зараз його допитують. Також були удари по аеропорту міста Рогно, по аеропорту міста Біла Церква. За церква знову по Василькову і по деяких інших об'єктах, зараз дані уточнюються. Але треба розуміти, що ці удари – це одна-дві ракети типу «Калібр». І те, що кількість цих ракет зменшується, показує, що у противника їх просто не вистачає. Я думаю, що довго така ситуація не продлиться. Я хочу зазначити дві речі дуже важливі. Перше, воєнно-політичне керівництво України контролює обстановку і здійснює впевнене керівництво силами Збройних сил і інших силових структур. Що стосується ситуації з... Вибачте, подумав про одне, скажу про інше. Значить, що хотів зазначити особливо? Що зараз розповсюджується дуже багато фейків. Нібито на балоні висадили десант, росіяни вже там, тут і так далі. Це елементи дезінформації, яка проводиться. Таких повідомлень буде, що кожні 15 хвилин наростати. Да? Не вірте їм, користуйтеся лише офіційними джерелами, з яких можу назвати сайт Міністерства внутрішніх справ України, Генерального штабу України, Міністерства оборони України і Офісу президента. Дякую за увагу. Наступний брифінг буде згодом.